Рівненським школярам вручили жилети та браслети із світловідбиваючими елементами. Цьогоріч подарунки отримає 1500 учнів, а ось наступного року Генеральне консульство Республіки Польща пообіцяло долучити Рівне до більш масштабного проекту. Тож кількість діток, які отримають світловідбиваючі елементи, буде значно більшою. Цей проект ми зараз розпочали саме із шкіл, котрі знаходяться на окраїнах міста, де є, можливо, менш освітлювальна територія і де є більше небезпек для дітей. Тому розпочали із 16-ї школи і будемо рухатись далі по школах, котрі є на окраїнах, а також співпрацювати зі школами, які є в сусідніх об'єднаних територіальних громадах. Генеральний консул Республіки Польща у Луцьку Славомір Місяк розповів, важливо, аби діти виділялись не лише тоді, коли йдуть додому зі школи чи навпаки, а й коли просто граються на вулиці чи катаються на велосипедах. Співпрацю із Рівненщиною Польща не припинить, аж доки не забезпечить усі школи світловідбиваючими елементами. Ми вирішили вже декілька років тому зробити таку акцію про безпеку учнів. Ми її почали в Волинській області, а вона там вже 6 років, цей рік був 6-й. І також зараз вирішили це робити і в Рівненській області, і в Тернопільській також будемо потім. Ну, як я сказав, ми думаємо, що день короткий, стається, і це дуже добре, щоб діти якось там відрізнялися. Цьогоріч передбачено забезпечити світловідбиваючими елементами дітлахів, які навчаються у другу зміну. Пріоритет стоїть на тих навчальних закладах, що знаходяться на околиці. Такий захід важливий не тільки для нашої школи, а й для всіх шкіл нашої міської територіальної громади, тому що світловий день скорочується, дітки, які навчаються в другу зміну, будуть повертатися додому вже, коли на вулиці буде пізно. Тому наявність таких світловідбивальних жилетів на сьогоднішній день дасть змогу дійсно зберегти дітям життя і забезпечити їхню безпеку. Тому завжди будемо підтримувати, завжди будемо сприяти і будемо чекати гостей, які готові допомагати. У школі під номером 16 4 класи дітей навчаються у підзміну, тож повертаються додому, коли вже смеркає. Патрульна поліція – частий гість у цьому навчальному закладі. Не через порушників, а через те, що регулярно проводять заняття зі школярами. Адже одного разу недостатньо, аби дітки засвоїли правила дорожнього руху. Щоб діти почувалися в безпеці, і щоб ми максимально їх могли захистити, ми розказуємо, наголошуємо дітям про правила дорожнього руху і саме про необхідність використання світловідбиваючих елементів. Так як це збільшує ймовірність водіїв їх здалеку побачити, вчасно зреагувати і щоб дитина залишалася в безпеці. Ми дітям розповідаємо, що є різноманітні світловідбиваючі елементи, зокрема і жилети. Ми, зокрема, поліцейські свої жилети світловідбиваючі показуємо. Це можуть бути брелки, це можуть бути браслети, це можуть бути наліпки. Дітлахам сподобались яскраві світловідбиваючі жилети, тож вони пообіцяли, що завжди носитимуть ці подарунки.